привет! С вами я, Сергій Гладишук. Сьогодні хочу попробувати такий новий матеріальчик від Фейдаль. Каньйон написано. Ну, але не знаю, чи воно буде каньйон, чи інакше називатися. Може, ноутбук. Отакий матеріал, схожий на сметану. Так, зараз. Для початку, так, треба загрунтувати ґрунтом глибокого проникнення, але пластика в мене вже пофарбована, не буду ґрунтувати. Я тільки покрию підкладовою фарбою Інелатекс Мат. Тут колір D11D, так що не будемо нічого міняти. Я мав ту фарбу, купляв. От ми зараз нею і загрунтуємо нашу плашечку. Розкатуємо добре, формуємо. Бажано в два рази. Але так як у мене вже один раз пофарбовано білою, я не буду два рази малювати. Щоб не лишалося. Всяких. Непонятних. Напливів. Час на підсихання. Ну, 4 години мінімум, 6-8 взагалі то рекомендується. Ну, саме краще то на другий день приступати. Так, а поки в мене сохне плашка, я заколірую трошки цього нового чуду матеріалу. Я, наскільки знаю, що продажі немає. Ну, може, вже є. Візьмемо небагато. Так як в нас там коричнево-сіра фарба, такого, то ми візьмемо, що ми візьмемо? Ми візьмемо трошки коричневого і будемо додавати сірого. Ну, щоб було. Забагато, а може ні. Напевно, забагато. Видно вам. Ну, я тоді. Так як забагато, я добавлю ще матеріальчику. Дякувати хлопцям з епіцентру. Дали попробувати. Так, це у нас маємо коричневий. Зараз трошки чорного. Трошки треба. Ой. Добре, що я туди зразу не дав. Я так вмію. Ну, трошки беремо. Ну, буде трошки, може, темніше. D4, D11. Але я думаю, не буде страшно. На такі об'єми нема. Не можна замішати
Ну, такий. Такий маємо колір. Нагадую, це матеріал каньйон. Кажуть, що він буде називатися інакше, але побачимо. Чекаємо підсихання ґрунта. Так. На другий день наша фарба висохла повністю. Збираємо якісь піщинки може десь. Нагадаю, підготовка має бути. Я так думаю, що має бути ідеально, як тут покраску. Маємо такий матеріал. Получився у нас. Будемо наносити. Ну, не знаю, в мене здається мені, мені подібний на один матеріал. Не буду називати виробника. І наносимо. Нагадую, я наношу перший раз цей матеріал. Не знаю, як він буде. Бачите, чуть-чуть не роз... барвник не росте. Так що саме краще кольорувати колір студії в епіцентрі чи де. Думаю, що цей зразок я віддам в епіцентр хлопцям, а може лишу собі, або собі ще зроблю потім. Наносимо хаотичними мазками, от де не розчинився барвник там. Дуже мені подібний цей матеріал на одного італійського виробника, але це, нагадаю, український виробник. Вітчизняний, так сказати. Ну, приємно ним працювати, я скажу вам. І все, даємо висихати, порозглажуємо деякі, даємо підсихати. Нагадаю, ми знаходимося в майстерні Гладеко, це моя майстерня, в гаражі, звичайно. Моя робоча машинка Коник. Тут я творю, пробую матеріали і запрошую майстрів до співпраці так само. Можна прийти завжди попробувати якісь матеріали наносити, якісь зразочки собі зробити. Так, перший слой наш висох. Ну, майже висох. Та висох, я думаю, не мажеться. Будемо наносити другий слой. Так само. Не буду я видумувати. Такими хаотичними рухами. Пищинка.
такими напоївчиками невеличкими. О. Мені шкіру нагадує. Як? Ну, бук. Точно. Кажуть, що він не буде називатися нубук. Робимо такі напоївчики трошки. Так, наш зразочок підсох, знімаємо стрічку. Акуратно, щоб не вирвати десь. Що ми маємо? Ми маємо абсолютно матовий, ну, ще десь от не підсохши трошки. Ну, я думаю, що суперовий матеріальчик. Має велике майбутнє. Ну що, залишається подякувати розробникам Фейдаля Україна. Що працюють, придумують такі файні, гарні матеріали для оздоблення. Сучасні, саме головне, много з часом. Дуже багато людей питає матові покриття. Ну так, працюємо далі. Фейдаль Руть.